Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо шифен 244-й, трьохциліндровий на стандартній шині, цешка, коробка 4+1 на 2, задні противаги, передні противаги, два насоси гідравліки, блокування заднього диференціалу. Потужна навісна система. Два роки гарантії. Вал відбору потужності на 540. Мініагро, Київ, Південь, селище Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!